Традиційно 1 листопада закарпатці вшановують пам'ять померлих, відвідують могили, аби запалити свічки, помолитися та покласти квіти. Краще живі, буває штучні. Це традиції наші, треба міняти традиції. Я якось люблю живі квіти, сухоцвіт. Живими хочуть, не хочу засмічувати навколишнє середовище, тому що ці штучні квіти, вони довго гниють і не перегнивають. Переходимо, як всі європейці, вони теж в основному живі квіти кладуть на могили. Живі. Штучних зараз вже ми не носимо. За екологія повинна бути чистота, порядок. Особливо в рідних. Тому що то пластик. Коли він у тої землі розтвориться? 75 років, як менше. Ні штучним квітам та вінкам на кладовищах. Таку акцію напередодні Дня поминання організували у Закарпатті представники Мукачівської греко-католицької єпархії. Майже 300 постерів розмістили при дорогах і біля цвинтарів у різних районах краю. Долучилися до кампанії муніципалітети Мукачівщини, Перечинщини та Тячівщини. Перебороти це явище, оскільки оці, ви бачите, пластикові квіти і вінки в кінці кожного кладовища, цілі звалища, з якими не зрозуміло, що потім робити, їх спалюють. Ті, що шукають залізо, напевно, там і взагалі йде забруднення, причому ця залишається отрута на землі, в повітрі, в воді і отруює життя як теперішнього, так і майбутніх поколінь. Європейці, сусіди наші, у них вже цього немає, у них на кладовищах є живі квіти. Вони приходять на кладовище живими квітами, живою молитвою, оскільки покійним не потрібні ці штучні квіти і штучні вінки. Подібні акції під егідою греко-католицької єпархії вшановують 5-й рік поспіль. Кампанія вже дає перші позитивні результати. За останні 2-3 роки кількість штучних квітів і вінків зменшилася на 20%. Першочергово це збереження довкілля, оскільки воно нам потрібне здоровим. Але в другу чергу, ви дивіться, в Зарічі почали вирощувати живі квіти. Наскільки замість отієї городини потрошку почали переорієнтуватися на внутрішній ринок. А штучні квіти, штучні вінки, кібани – це все завозиться з Китаю. І робочі місця з'являються у нас в області. Це теж важливо насправді. Представники духовенства ще раз наголошують – кладовище – освячене місце, а не смітник. Штучні квіти і вінки не є вшануванням померлих та закликають не грішити проти ближнього, природи і творця, а принести з собою на цвинтар живі квіти та живу молитву.